У цих коробках – печиво, цукерки, консерви, засоби гігієни, свічки та інші речі. Збирали їх у Миколаївському та Херсонському відділеннях «Укрпошти». Марафон розпочали 14 жовтня. Суть була в тому, що наші клієнти можуть долучитись до підтримки. Вони мали змогу і мають ще зараз. Чому? Тому що ми продовжили цей марафон. В нас зараз вже йде другий етап. Наші клієнти мали змогу та мають змогу придбати будь-що у відділеннях «Укрпошти». Це продукти харчування, гігієнічні засоби, листівки, наприклад, можуть придбати та виразити свою подяку, слова побажання найскорішої перемоги нашим бійцям. А ми вже прийдемо на передову. Під час першого етапу марафону зібрали більше ніж 150 коробок з продуктами та засобами гігієни. Все те, що зібрали, планували віддати через генерала-майора Дмитра Марченка на потреби наших хлопців. Він визначив ті самі підрозділи, які потребують цього. Тому саме сьогодні, як ми обіцяли, ви бачили і пана Марченка, і бійців, все віддали. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.